Далі бізнес по-китайськи. Пекінський фермер самотужки звів частину великої китайської стіни і тепер заробляє гроші на довірливих відпочивальниках. Це тільки у путівниках. Пишуть, що велику китайську стіну звели у 4 столітті до нашої ери. Ян К'йонг-фу із гордістю показує справу власних рук. Кілька кілометрів стіни, яку неозброєним оком не відрізнеш від історичної пам'ятки. На спорудження підробки він витратив роки життя і всі свої заощадження. Проте тепер щороку приймає 20 тисяч туристів і з кожного бере по 4 долари за вхід. Люди спочатку не розуміли, навіщо я це роблю. Думали, збожеволів. А я на цьому непогано заробляю. Чоловік у мене такий винахідливий. Просто феноменально. При цьому китаєць зовсім не соромиться, що туристам показують пам'ятку, яку звели не імператори, а його родина. Мовляв, усе одно за ці століття стіну відбудовували і різниці майже непомітно. Хоча місцева влада вже заявила, що заборонить винахідливому ділкові приймати туристів. Адже напис «Made in China» і без того асоціюється у людей з чимось підробним або недовговічним.